Сумська поетеса-співачка Ольга Біляєва представила тернополянам власний творчий проект під назвою «Він обіцяв, я повернусь, вцілію, не загину». Проект присвячений тим, хто любить Україну, хто захищає її кордони, і тим, хто не повернувся із зони бойових дій. Благодійний проект, в рамках якого наше місто відвідала Ольга Біляєва, стартував у Сумах минулого року. Після вдалого початку поетесу запросили до Львова та Тернополя. У нашому місті зустріч із сумчанкою ініціювали Тернопільське товариство «Просвіта» і Союз українок Тернопільщини. Ми познайомилися з Ольгою Біляєвою на таких форумах патріотичних. І коли я вже побачив, що людина творча, молода, перспективна, тим більше голова Союзу українок на Сході, то захотілося запросити її до Тернополя. І тому то ми от спільно з пані Наталією Постільською, головою Союзу українок Тернопільщини, і з «Просвітою» зробили такий проект, разом організували і запросили її до нас, до Тернополя. Тема, актуальна тема війни, війни на Сході, і допоки та війна буде продовжуватися, доти ми повинні тут, в тилу, а може потім і на передовій, відвоювати нашу державу від загарбників. Проект продовжить подорожувати і не лише Україною, зазначає авторка. Наразі вже є запрошення до Китаю та Польщі. До речі, в рамках благодійного проекту поетеса співпрацює із композитором Сергієм Шепіловим. Він кладе на музику вірші пані Ольги. Щодо поезії, то вірші вона пише давно. Сьогодні читає найактуальніші – про війну. Ти бачиш, у повітрі застигає ця оферта. Війна кидає нам червоне небо навздогін. Ти хочеш вижити і підвестись з колін, криваве небо нависає над обличчям, так уперто. Чого б вам на сніданок? Що? Томатів. Вона так плаче тихо і питає в неба, де ти? Чорніє день від крові, матів, автоматів. Не вистачає поцілунків та бронежилетів. Ольга Біляєва розповіла, що події, які зараз відбуваються в країні, вона передбачала ще 10 років тому. У мене є вірш «Передчуття», це вже пісня, вона буде звучати. Але чому я згадала саме про цей вірш? Тому що у поета загострене передчуття того, що буде і може статися. Тому я передчувала, до речі, ці всі події, скажу вам відверто, ще 10 років тому. Нині Ольга Біляєва знову пророкує. Каже, що передбачає мир. Але для цього кожен з нас повинен дбати про свою країну і її захисників. З власного прикладу Ольга Біляєва знає, це можливо. Були дуже гарні результати минулого року. Наприклад, протягом години ми зібрали 22 тисячі гривень. Так, було таке. Якраз тоді епіцентр тих всіх подій влітку, я пам'ятаю. Проект, який сумчанка представила у Тернополі, також був благодійним. Усі зібрані кошти організатори планують передати у госпіталі на лікування бійців.